І увійшовши у місто, він переходив через Єрихон. І ось чоловік, не ім'я Закхей, а він був начальником митарів і був багатий, намагався побачити Ісуса, хто він, але не міг через народ, бо був малий на зріст. І забігши наперед, він виліз на сикомору, щоб побачити його, бо він мав там проходити. І коли Ісус підійшов до того місця, він поглянув угору і, побачивши його, сказав йому: «Закхею, злізай швидше, тому що сьогодні я повинен бути в домі твоєму». І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І побачивши те, усі нарікали, говорячи: «Він зайшов погостити до грішної людини». І вставши, Закхей сказав Господові: «Ось, половину мого майна, Господи, я віддаю жебракам, а коли кого чим скривдив, віддам учетверо». І сказав йому Ісус: «Сьогодні в цей дім прийшло спасіння, тому що й він син Авраама, бо син людський прийшов знайти і спасти загублене».